Начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту стала однією з перших публічних осіб, котра перевірила дію вакцини на собі. Ірина розповідає, що процедура анкетування була легкою та швидкою, а самопочуття після вакцинації абсолютно нормальне. Я заповнила онлайн-форму, Google-форму, яку поширила облдержадміністрація, щодо свого бажання вакцинуватися по квоті публічних осіб. Після цього, буквально через кілька днів, напевно, десь через дня два, мені перетелефонували і запропонували вакцинуватися залишками вакцини в цей же день. Я погодилася і в центрі крові вже ближче до вечора отримала свою вакцину. Це не страшно, не боляче. Можуть бути такі не дуже приємні відчуття в м'язах, куди вколювали вакцину. У мене вони з'явилися буквально через кілька годин. Півгодини я посиділа після того, як отримала вакцину, за мною поспостерігали медики, чи немає там алергічних реакцій і так далі. Їх не виявилося і мене відпустили успішно додому. Наявність вакцини, каже Ірина Ковальчук, не звільняє від потреби використання засобів індивідуального захисту та дотримання правил фізичної дистанції. То я так само ношу маску, так само мою руки, тому що імунітет, він виявляється не відразу, тобто він буде випрацьовуватися якісь певну кількість днів, десь близько 20, тому треба навпаки бути ще більш уважнішим до себе, більш уважніший до своєї гігієни, там до спілкування і так далі. Попри недовіру до вакцини, вода кажуть, динаміка все ж позитивна. Збільшиться динаміка стосовно вакцинації. На сьогодні у нас вже вакциновано 6101 особа та, зокрема, 118 публічних осіб. Житомирянин Віталій Климчук також перевірив на собі дію вакцини по квоті публічних осіб. Власне, ніяких побічних ефектів, нічого не відчував в принципі. Вчора трохи боліла рука, власне, яку вколола вакцину, та так не сильно. Сьогодні вже нічого немає. Психолог виділяє декілька основних причин недовіру людей до вакцинації. Я думаю, кілька причин. Одна причина, що насправді не дуже добра, є власне промокампанія вакцинації, і загалом навколо неї достатньо насправді мало інформації, інформаційних, правдивих, чесних, відвертих інформаційних потоків навколо вакцин. Це одна причина. Інша причина, я думаю, що насправді не дуже гарна природнича освіта в нашій країні. Віталій вважає, вакцинація публічних осіб не єдиний інструмент для популяризації вакцини. Я б сказав так, це має бути один із елементів кампанії. Це може бути, це насправді гарна річ, яка кругом використовується, але це не має бути одне лише. Має бути багато інших речей. Багато інших, насправді, науково-доказових практик. Серед них, наприклад, важливо також публічно інформувати, якщо люди згодні, знаєте, не лише публічних осіб, а тих, кого вони близько знають. Да? Коли мій сусід вакцинувався, теж може мати більший вплив на мене, ніж на те, що вакцинувався там хтось там. Віталій Сівко дізнався про можливість вакцинації для публічних осіб саме завдяки публікації одного з громадських діячів міста Житомира. Безпосередньо про саму вакцинацію я дізнався з мережі Facebook. Є в нас проактивна особистість в місті Житомирі, це Дмитро Клименко. Ось в нього на сторінці я прочитав про те, що є така можливість. Зайшов через посилання, яке він розмістив себе на сторінці, і зареєструвався. Богдан Дрозд, Данила Маменчук, Юлія Заткевич, телеканал СК1.